В першу чергу хочу запитати, як минула ніч і загалом, як зараз живе Авдіївка? Ну, в ніч минула, так як і всі інші ночі, напружено, але контрольовано. Авдіївка живе і навіть непогано, скажімо так, в цих умовах, які сталися. А ми єдине, що спеціально, бачите, тягнули сьогодні вишиваночку, щоб всією Україною відсвяткувати День вишиванки, з чим вас вітаю. А тепер вернемося до Авдіївки. В Авдіївці всі апокаліптичні, так би мовити, вигляди зруйнованих будинків зараз, так би мовити, замаскувала зелені насадження, дерева розквіли, літо пройшло, і відповідно такий апокаліптус, який тут був, трошки змаскувався цими всіма зеленими насадженнями. Щодо там зменшення піхоти і руху техніки, все це правда, але це результати роботи наших сил оборони, оскільки протягом всіх цих днів ніхто так би не дозволяв собі відпочивати, і всі працювали по тій техніці та піхоті, чим відбили бажання, скажімо так, збільшувати їхню кількість в окопах. Але це, ну, поки що бажання не відбили у них атакувати. Тому ніч і день в Авдіївці минають від обстріла до обстрілу і знов так по колу. От, до речі, очільник Авдіївської ВЦА розповів, що поблизу Авдіївки перебувають саме кадрові військові Російської Федерації, а на промзоні перебуває ворожа така інтернаціональна бригада, яка називається «П'ятнашка». Чи відомо вам, що це за така інтернаціональна група з'явилася на Авдіївському напрямку? Ну, Віталій Степанович знає, що говорить, і він якби має достовірну інформацію. Щодо «П'ятнашки», вона не з'явилася, вона там була майже постійно і інтернаціональна в зв'язку з тим, що там збирається різна нечисть не тільки з Казахстана, а з інших держав, які громадяни яких мають бажання поучаствувати, так би мовити, у вбивствах українців. Тому це проїжджається різного зброду зі всього світу, але громадянство в них може бути різне, сербське, можливо, ще якоїсь країни. Відповідно, вони називають тепер себе інтернаціоналами. Ну, головне, зараз інтернаціонали, потім будуть комуністи, потім фашисти. Ну, як вони себе не назвуть, сенс цього не змінює. Їхня мета – це знищення українців, захоплення Авдіївки і так далі. А тому інтернаціональними вони себе називають, тому що там дійсно є громадяни інших держав, але цими громадянами, скажімо так, плотно займається наша служба безпеки. А що ви можете сказати про ефективність їхньої роботи і загалом про їхню боєздатність? Ну, зазвичай боєздатність підрозділів так званої ДНР і ЛНР достатньо висока, тому що це достатньо навчена піхота, яка воює так само, як і ми, 9 років. Вони воюють давно, відповідно, так само навчилися виживати в цих всіх умовах, в умовах війни. І на початку повномасштабного вторгнення, в перших місяцях, було дуже чітко видно, де кацапська армія, абсолютно непідготовлена, дика, і просто яка хотіла йти і заволодіти Україну чисельністю. І піхота так званих новососів ДНР і ЛНР, які от навчились виживати і навчились трошки воювати. І от піхота цих новососій, вона все-таки відрізнялася більшою вишколеністю, навченістю і вмінням. Зараз більш-менш ворог вчиться теж, і вони в своїх військових навиках приблизно рівні, що піхота новососій ДНР і ЛНР, що там кацапські піхотинці. Тобто чимось там... Пане Максиме, таке цікаве слово ви підібрали. А от кого на Авдіївському напрямку здебільшого кидають на штурми? Це регулярна армія Російської Федерації чи це ці так звані ЛДНРівці? Ну, на нашому напрямку були, як, скажімо так, мобілізовані, хоча це слово, мабуть, не підходить під мобілізовані, це швидше тих людей, які хапали на вулицях Донецька, Макіївки і інших містах ЛДНР, тому що мобілізація там проходила в такому
агресивному порядку, мала агресивний характер. Також там були мобілізовані, які були в містах проживання, які були захоплені кацапськими військами під час повномасштабки. Наприклад, як ви пам'ятаєте, коли Кацапія взяла Волноваху, то під Авдіївкою перші бійці, хоч їх не можна назвати бійці, це були такі собі люди, яких послали вперед як живий щит і як засіб розмінування. Вони появилися вже буквально через 2 тижні. Також тут були там Шторм Z, так звані, це теж були з різних регіонів Кацапі. Але все-таки на нашій ділянці фронту, звичайно, було більше представників, називаємо це так, представників цих терористичних угрупувань ЛДНР, чим росіян. Але згодом, і коли, скажімо так, наші збройні сили вибили і представників ЛДНР, то й почали достатньо серйозно появлятися представники чи громадяни Кацапі. Пан Максиме, наостанок хвилинку маємо. Хочу вас запитати саме про те, яку підтримку ви б хотіли найбільше бачити від українців, які зараз в тилу? Ви знаєте, не можу поскаржитись на українців в тилу. У мене дуже багато друзів, які 9 років мені допомагають і, в принципі, продовжують допомагати. Якщо в мене якісь виникають потреби, я це заявляю там в своїх соцмережах, через телеграм-канали. Ну, наприклад, ми збираємо там на автомобіль, це ми зразу висвітлюємо там карточку, висвітлюємо людей, які збирають. Чи ми збираємо на Mavic 3, тому що Mavic – це розхідний матеріал, на жаль, втрачається, це правда, і тому від громадян, які в тилу, звичайно, хочеться допомоги в цьому напрямку. Але насправді наші співгромадяни, як і ми не можемо забезпечити там наші збройні сили літаками. Тому дуже би хотілося саме від літаків, від західних партнерів, тому що дуже важкий буде наступ без підтримки з повітря. Ми всі це розуміємо. Так, ми всі до нього готуємося, ми всі до нього морально готові. Але є практична сторона медалі, ми розуміємо, що без літаків, без цих ехот нам буде дуже-дуже важко вибити цих кацапських заєць з української землі.